чи має на сьогоднішній день шахтарі право на протест? Очевидно, мають. Очевидно, мають. І ми для цього будували демократичну державу, для того, щоб це право на протест захистити. Але чи можемо ми на сьогоднішній день дати можливість використати це право прохіндіям, тітушкам, які сьогодні, вибачте мені, гадять в Маріїнському парку, які на сьогоднішній день ніякого відношення до шахтарської галузі не мають, і вже встановлено факти численної роздачі грошей для того, щоб продемонструвати і фактично просто підірвати довіру до цих акцій. Так, хто цим користується? На жаль, не чисті на руку політичні сили і, на жаль, окремі олігархи. І можу вам сказати, що проблема в тому числі цих акцій буде чітко пов'язана з програмою деолігархізації країни. Так само, як ми голосували закон про 50+1, навели порядок в нафтогазовій галузі і будемо рішуче продовжувати це, так само ми і не дамо декому грабувати країну і висмоктувати з неї те, що робили 20 років тому, бюджетні ресурси платників податків для власного збагачення. Хочу ще раз наголосити, ті, хто збирається з олігархів тиснути на владу псевдострайками, отримують по руках.